Пан Станіслав – постійний донор у центрі переливання крові в Ужгороді. Проте наразі єдиний. Каже, зараз 11 ранку і по списку всього 13. Проте це дуже мало, зазвичай тут черги. Сюди досить часто вже приходжу, якщо так можна сказати, завжди. От кожні там 30 днів можна здавати, оновлюється кров, можна здавати кров. І я плюс-мінус так часто ходжу сюди. Зараз це дуже потрібно. В наш час, під час війни, кров дуже потрібна і тому я хоча б так намагаюся якось допомогти, теж здаючи свою кров. Так, кров завжди потрібна. Тобто ви приходьте, не дивлячись там, чи є черги, чи нема, завжди приходьте. Але мені сьогодні пощастило, що я пройшов такий час, де мене швидше можуть прийняти. У період різдвяно-новорічних свят активність закарпатських донорів помітно знизилась, констатують медики станції переливання крові. У нас потреба, як завжди, дуже актуальна в всіх групах і резусах в компонентах крові. Коли почалися новорічні свята, оце із 1 січня, кількість активних людей, активних наших донорів, які до нас приходять, трохи зменшилася. Але ми їх чекаємо, чекаємо кожен день, закликаємо, щоб прийшли до нас, здавали кров. Мирослава Хрипак нагадала, донором може стати будь-яка людина від 18 років до пенсійного віку. Обов'язково здорова і без протипоказів. Зранку поснідати, взяти з собою гарний настрій і посвідчення особи. А у центрі всі умови створені для безпечної та якісної донації. 23-й рік, він був складним роком. Потреба в компонентах крові, чим далі, тим більше вона завжди зростає. Вона потрібна, ця компоненти, як для цивільного населення, так і наших збройних сил, які відстоюють нашу незалежність. От і хочу подякувати всім донорам, які відгукалися на наші прохання, приходили до нас у заклад, поповнювали наші запаси в компонентах крові. Бажаємо їм в новому році бути здоровими, міцними, не падати духом і приходити до нас у заклад знову здавати кров. Варто додати, на Закарпатті 3000 почесних донорів України. З початку 2024 року нових додалося ще 24, з них ужгородців двоє.